Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події середи найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. У масках, без преси і просто неба у Дніпрі пройшла чергова 58-ма сесія міськради. ЗНО на старті. Уже завтра, 25 червня, випускники здаватимуть математику. Через карантин у масках, з антисептиками та 1,5 метра між учасниками. Сьогодні по всій Дніпропетровщині лунали сирени, перевіряли роботу системи оповіщення населення. Жнива стартують. У регіоні починають збирати озимий ячмінь. І тепер про ці та інші новини більш детально. Україна потрапила до червоної зони країн зі зростанням кількості хворих на коронавірус. У державі перевищений добовий показник нових інфікованих – понад 40 випадків на добу на 100 тисяч населення. Це означає, що в'їзд до певних країн світу заборонено, хоча для українців поки що у зеленій зоні залишаються Польща, Єгипет, Туреччина та Болгарія. Про це повідомляє Державне агентство розвитку туризму України. Водночас там нагадали, для в'їзду в Україну іноземцям необхідний страховий поліс. Громадяни, які приїжджають із країн червоної зони, мають проходити 14-денну обсервацію чи скористатись додатком «Дій вдома». Навчальний рік стартує з 1 вересня, а формат буде залежати від перебігу COVID-19. Рішення про відновлення навчання у школах прийматимуть Державна комісія з техногенно-екологічної безпеки і головний санітарний лікар країни на основі аналізу епідеміологічної ситуації. Усе це не раніше серпня. Про це заявила виконуюча обов'язки міністра освіти і науки Любомира Мандзій. Наразі Міносвіти готується до нового навчального року. Зокрема, готує вимоги для роботи шкіл в умовах пандемії щодо правил дезінфекції, підготовки приміщень, перебування учнів у школі. Ми опублікували проект положення про дистанційне навчання на сайті Міністерства освіти і науки для громадського обговорення і просимо до 21 липня. Ви можете надіслати свої пропозиції, зауваження і побажання, і вони будуть враховані. Наголошую, ми не переводимо на обов'язкове дистанційне навчання нікого. Ми готуємось до нового навчального року. Друкуємо підручники, працюємо над запуском єдиної освітньої електронної платформи. ЗНО на старті. Воно вже завтра, 25 червня. Спершу випускники здаватимуть математику. Найголовніше – мають озброїтися знаннями. Однак це не єдина вимога до цьогорічних абітурієнтів. Деякі нововведення продиктував карантин. Про особливості ЗНО 2020 року знає Дар'я Пшенична. Зовнішнє незалежне тестування було під загрозою через пандемію коронавірусу. Однак вже визначено – основна сесія ЗНО 2020 в Україні проходитиме у заплановані терміни – з 25 червня по 17 липня. Складатиме тести й 11-класниця Мирослава. Дівчина вже визначилася із професією і планує вступати на спеціальність «Туризм». Аби успішно скласти екзамени, майже рік готувалася з репетиторами та корпіла над книжками. Та наразі хвилюється не лише за тест, а й за нові умови складання. Дуже обідно, що нас дуже пізно оповістили про те, що ЗНО буде відбуватися саме в таких умовах, що ми будемо всі в масках. Мені здається, це дуже дискомфортно буде. Плюс, вдруг на нервах у мене підніметься температура, і мені не допустять, що взагалі робити в такому випадку. Однокласник Мирослави Кирило теж відповідально підійшов до ЗНО. У планах – освоїти професію підприємця. До тестування готується самостійно. Сподівається, складе успішно. Не дивлячись на те, що цьогоріч навчальний рік довелося закінчувати дистанційно. Всім це було в новинку, і багато не знають, як це робити. Дуже багато вчителів там перший місяць, вони намагалися вивчити програми. І ні о якому нормальному повторенні речі не йшло. Я думаю, за счет этого очень результативность текущих абитуриентов упадет.
Свою результативність випускники перевірятимуть вже завтра, 25 червня. Першою складатимуть математику. На неї зареєструвалися майже 18 тисяч випускників. Крім ручки, документів та пляшки води, учні мають бути в масках. Такі карантинні умови. Більше того, у приміщенні не більше 15 учасників і на відстані 1,5 метра. До ЗНО не допускатимуть кашлем, нежиттю та температурою вище 37,2. Таких випускників медики зразу відправлятимуть додому. В закладах освіти повинно дотримуватися соціальне дистанціювання, повинна бути позначена відстань, відповідно до якої діти, учасники, тобто тестування і залучені особи повинні проходити до закладу і при цьому проводитись повинен температурний скринінг відповідальними особами. Тобто заклади повинні бути забезпечені спеціальними приладами для вимірювання температури, безконтактними термометрами. Також при вході до закладу повинно бути розміщене місце зі спеціальним маркуванням для дезінфекції рук. Через COVID-19 випускники шкіл, які цьогоріч не планують вступати до вишів, можуть отримати свідоцтво про здобуття повної середньої освіти без складання ЗНО. Ті ж, хто хочуть продовжити навчання у виші, іспит мають складати. Учасників тестування ми очікуємо трохи менше у зв'язку з прийнятим указом президента напередодні стосовно звільнення від державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Випускники системи професійно-технічної освіти майже всі не прийдуть до пунктів тестування. Але школярі, навпаки, за нашими підрахунками мають прийти. Всі можуть не прийти лише 5-10% тих, хто не має бажання вступати до закладу вищої освіти України в цьому році. На ЗНО-2020 цьогоріч в Україні зареєструвалися майже 380 тисяч учасників. Три предмети вони складатимуть обов'язково, інші – на вибір. Тестування з української мови і літератури відбудеться 30 червня, з фізики – 2 липня, з іноземних мов – 6 липня, з англійської мови – 7 липня, з історії України – 9, з біології – 13, з географії – 15 липня. Наостанок – 17 липня – хімія. Результати основної сесії тестування випускники отримують до 29 липня. Додаткова сесія запланована на 24 липня. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Перед складанням тестів головний санітарний лікар країни Віктор Ляшко закликав абітурієнтів не відвідувати місця з великим скупченням людей, частіше мити руки та носити маски. Сьогодні обмежте свою мобільність, готуйтесь до проведення ЗНО, не відвідуйте місця масового скупчення людей, мийте руки, обробляйте руки антисептиком, носіть маску в закладах, в громадських будівлях в разі необхідності їх відвідувати. Для шкіл та вишів країни цього року багато чого було вперше. Уперше почали вчитися онлайн, таким же чином перевіряли знання та здавали пробне ЗНО. Які результати цієї вимушеної зміни формату навчання та чи зможуть учні шкіл 1 вересня повернутися у класи? Про це сьогодні ми поговоримо з директоркою школи номер 21, головою педагогічної ради при міському голові Дніпра Антоніною Змієнко. Вітаю вас. Учні шкіл з цього року завершили навчальний рік незвичайно онлайн. Розкажіть, які результати цього незвичного такого процесу навчання дистанційно? Дійсно, ми вперше знаходимося на загальнонаціональному карантині, і майже третину освітнього процесу ми провели в режимі дистанційної освіти. Але, не дивлячись на це, 5469 випускників загальноосвітніх закладів здобудуть свідоцтво про повну загальну середню освіту, і серед них 208 медалістів золотих та 69 срібних. Надолужувати доведеться знання, які отримували онлайн? Звісно, з початку вересня передбачено корекційні плани, які складуть вчителі для того, щоб надолужити ті прогалини, які були у учнів певні під час дистанційної освіти.
Що це за програми, якщо можна дізнатися детальніше? Детальніше це ми в кінці року провели підсумкові роботи, контрольні, тематичні, лабораторні, виявили знання, провели моніторинг знань учнів і на підставі цього моніторингу ми виявили теми, які недостатньо були засвоєні певними учнями. Тому для одних учнів складена буде індивідуальна програма, інші повторять якісь теми, детально більше їх вивчать разом з вчителем і з його підтримкою. Завершився навчальний рік і зараз повним ходом готуються до ЗНО. Чи готові школи зараз приймати учнів і взагалі чи відбудеться ДПА цього року? ЗНО стартує вже завтра. Відбудеться очно 25 червня. Всі наші випускники, які планують цього року вступати до вищих навчальних закладів, ідуть до пунктів зовнішнього незалежного оцінювання, які в наших школах 38, ті, які підпорядковані Департаменту гуманітарної освіти міськради. Але 18 червня Верховна Рада прийняла закон щодо змін закону про деяких окремих питань щодо завершення 19-20 навчального року, згідно якого учнів випускників цього року звільнили від проходження державної підсумкової атестації. І лише ті учні, які бажають пройти її форми ЗНО, можуть написати заяву повнолітні або їх батьки та пройти державну підсумкову атестацію і зробити запис в додатку до свого свідоцтва. Які вимоги до шкіл, які будуть проводити у себе підсумкову ось атестацію і ЗНО? Ці пункти існують давно, але в цьому році вони особливі, тому що ми знаходимося в умовах адаптивного карантину. І, звісно, Держпродспоживслужба перевірила вже на сьогоднішній день всі ці навчальні заклади до того, щоб вони були безпечні для учнів. Розроблено цілий ряд заходів, і ці всі пункти забезпечені масками, пірометрами, дезінфікаційними заходами, засобами, розроблено план підготовки, збереження дистанції в 1,2 метрів, не більше 15 учнів в одній аудиторії, а також розроблено план відвідування, як буде черга йти, для того, щоб не відбувалося скупчення. Уже всі ці заклади пройшли перевірку і вони повністю готові до завтрашнього дня. Чи плануєте відкривати цього року шкільні табори і як будете урізноманітнювати дозвілля дітей влітку? На жаль, до 31 липня карантин подовжено. Тому постановою Кабінету міністрів номер 500 заборонено відкриття дитячих оздоровчих таборів. Тому ми пропонуємо в цьому році дітям відпочити або у бабусі в селі, або з батьками на дачі. І масових заходів і заходів дозвілля для дітей в цьому році, по крайній мірі, до 31 липня не буде. Як будуть приймати цього року документи для зарахування у перші класи? Як і завжди, ми користуємося наказом МОН номер 367. Але в цьому році, знову ж, певні відступи. В цьому році прийом дітей відбувається за гнучкою системою. Ми відійшли від приймання наразі документів очно і приймаємо їх в електронному вигляді. Батьки можуть подати свої документи або на електронну пошту навчального закладу, за яким вони закріплені, або на електронному сайті електронне зарахування дітей до першого класу. На сьогоднішній день більшість шкіл уже здійснили зарахування дітей. На 1 червня першочергові діти, які мають першочергове право на зарахування, вже зараховані. Списки їх опубліковані на сайті школи. А на сьогоднішній день іде зарахування на вільні місця. Тож батьки можуть скористатися своїм правом і надати на електронну адресу школи свою заяву. В соцмережах поширюється інформація про те, що з 1 вересня діти можуть також продовжити вчитися онлайн. Чи можливий такий варіант? В цьому році багато викликів. По-перше, для випускників. Вони
першу третину прийшли на дистанційну освіту. Друге, вони не змогли пройти пробне тестування, те, яке давало їм можливість адаптуватися. І третє, вони завтра розпочинають здавати ЗНО в масках. Це багато викликів. Дистанційна освіта надала нам великого навантаження не тільки вчителям, але і батькам. Тому, звісно, в мережах ширяться чутки, і батьки незадоволені з того, що можливе дистанційна освіта. Тому вчора, ви бачили, виконуючи обов'язки міністра Мандзій, давала пояснення, що МОН не планує дистанційної освіти з 1 вересня 2020 року. Але все буде залежати від того, як буде розповсюджуватися хвороба і чи буде у нас продовжено карантин. Дуже вам дякую, що завітали сьогодні до нас. Сподіваюся, що віруси відступлять. Чи продовжиться онлайн-навчання для школярів з 1 вересня та чи результативні знання отримані дистанційно? Про це сьогодні ми говорили з директоркою школи номер 21 і одночасно головою педагогічної ради при міському голові Дніпра Антоніною Змієнко. Інвестиції в освіту. IT-компанії Дніпра об'єдналися, аби покращити рівень навчання майбутніх програмістів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Факультету прикладної математики передали 25 нових комп'ютерів. У виші кажуть, цього вистачить, аби облаштувати два нові комп'ютерні класи. Це має покращити рівень підготовки студентів. На сьогодні на факультеті існує 6 комп'ютерних класів, але так як контингент студентів налічує близько 900 студентів, то нам необхідно було 8. Якраз оці два нові комп'ютерних класи, які ми зможемо відкрити, повністю задовольнять ті потреби, які є в нас сьогодні. Ми являємося тими, хто непосередньо заінтересований в улучшенні качества студентів, тому що ми, як будущі, як IT-компанія, як будущі роботодателі, заінтересовані, щоб студенти були більш кваліфіцированими, щоб вони відповідали требованням ринку. У масках без преси просто неба. У Дніпрі пройшла чергова 58-ма сесія міськради. Депутати сказали так, за позиченням до міського бюджету затвердили список вулиць, які не підлягають перейменуванню, та внесли зміни до муніципальних програм. Зокрема, програму бюджету участі подовжили ще на 5 років до 2025-го. На реалізацію ініціатив городян щороку виділятимуть 0,5% від доходів міського бюджету. Ухвалили також рішення про компенсацію за оздоровчі путівки для родин, які виховують дітей з інвалідністю. Подробиці далі в сюжеті. Фінансово-бюджетні питання. Саме з них розпочалася чергова 58-ма сесія Дніпровської міськради. Йшлося про запозичення до бюджету громади. Останні 5 років, кажуть, в департаменті економіки, фінансів та міського бюджету, попри песимістичні плани надходжень, Дніпро щомісяця отримував гарні прибутки. Натомість зараз через коронавірус та зменшення надходжень від податку на доходи фізосіб у міській скарбниці дефіцит. Щоб виконувати міські програми та допомогти медзакладам, які недофінансовує НСЗУ, потрібні додаткові кошти. Це не така велика сума, десь 478 мільйонів, десь близько 200 мільйонів – це буде заміщення. Тобто ми капітальні заходи будемо виконувати за кредитний кошт, а свої ресурси ми зможемо скерувати в поточні наші витрати загального фонду, в тому числі на підтримку медичної галузі. Однак ідея запозичень не всім депутатам припала до душі. Кажуть, і так за останній рік взяли у кредит чималеньку суму. Міський голова не сперечався, однак зазначив, зараз іншого виходу, крім запозичень, немає. Інакше зупиняться важливі для Дніпра роботи. В условиях сворачування децентралізації прав місцевого самоуправління городской бюджет получил минус где-то, ну, наверное, 3,5 миллиарда. Поэтому все очень просто. Не будет денег, не будет строек, не буде благоустройства. На сесії більшістю голосів підтримали рішення взяти позику. Також депутати ухвалили створення служби раннього втручання для допомоги і підтримки сімей з дітьми з особливими потребами. А ще планують відкрити відділення для жінок, які постраждали від домашнього насильства. Ще на 5 років подовжили і програму «Бюджет участі». На реалізацію ініціатив городян щороку виділятимуть 0,5% від доходів міського бюджету. Существує програма видачі безплатних путівок для батьків опікунів дітей з інвалідністю і соответственно, если мы не будем в состоянии выдать такие путевки, то люди могут претендовать на материальную компенсацию до 10 тысяч гривен за 21 день отдыха.
Ще на сесії назвали проїзд в НД-районі на честь української військової та лікарки Аміни Окуєвої. Цього вимагала громадськість. А наприкінці засідання депутати звернулися до президента України із пропозицією оголосити 2021 рік роком вшанування подвигу ліквідаторів і пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи. Альона Вітрова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Торкнулися на сесії інших питань. Зокрема, заяву зробили депутати фракції «Опозиційна платформа за життя». За їхніми словами, піднятий на флагштокові біля облдержадміністрації червоно-чорний стяг – провокація та спроба принизити державний прапор України. Тому ОПЗЖ вимагає скасувати рішення про монтаж малої архітектурної форми і зобов'язати організацію, яка її встановила, демонтувати конструкцію. У разі відмови влада має звернутися до правоохоронців та примусово демонтувати прапор. Підняли партійці ОПЗЖ і питання про викладання у школах виключно українською мовою. Фракція «Опозиційної платформи за життя» в міському совєті від імені десятків тисяч дніпрян заявляє категорический протест проти закону о языке в прийнятій редакції. Він не учел інтереси і права мільйонів українців. Очередной раз їх мнение грубо проігнорировано. Партія «Опозиційної платформи за життя», наша політична сила, приложит все усилия, чтобы наши дети имели возможность учиться на родном для себя языке. Это право гарантировано Конституцией, которую никто не отменял. Сортують сміття. Дніпряни стали більш відповідальними у поводженні з відходами. Деякі сортують сміття та здають його на переробку, а деякі викопують компостні ями у дворах багатоповерхівок. Цьогоріч у місті планують встановити муніципальні пункти для прийому вторинної сировини. Шість з них з'являться у трьох районах Дніпра. Такі вимоги нового законопроєкту про поводження з відходами, який знаходиться на розгляді у Верховній Раді. Деталі у нашої Марії Бондар. Здесь мы в больших пакетах таким храним PET-бутылку, здесь мы храним бумагу отдельно, в коробке формируем, и здесь мы по чуть-чуть собираем ЖБ-банку. Марія живе у будинку номер 7 на житловому масиві Тополя-2. Саме вона стала ініціаторкою сортування сміття у своїй багатоповерхівці. Пункт збору пластику, паперу та бляшанок організували прямо у під'їзді. Жінка розповідає, до такої інновації сусіди звикали десь півроку. Хотілося чуть-чуть зробити наш город чище для наших детей, для нашего окружения, чтобы мы могли выходить в те же посадки, в те же леса, на те же детские площадки, чтобы было чисто, чтобы люди становились более осознанными и понимали о том, что вторсырье – это не просто мусор, это можно переработать. Всю вторсировину раз на місяць забирають переробники. За два роки сортування сміття жителі будинку назбирали 800 кілограм пластику та 1,5 тонни макулатури. Говорять, таким чином вони не тільки дбають про довкілля, а ще й заробляють. Щомісяця ця ініціатива поповнює бюджет їхнього ОСББ на суму від 400 до 800 гривень. Зароблені гроші витрачають з розумом. В этом году купили песок на детскую площадку деткам. На вырученные деньги в одном из подъездов, в котором отсутствовали на тех этаже окна, поставили окна. Ну и сейчас планируем на оставшиеся деньги, плюс деньги, которые будут собираться от последующего сбора вторсырья, влаживать в озеленение детской площадки. А на вулиці Терещенківській двоє дніпрян вигадали, як з вигодою утилізувати опале листя. Вони стали викопувати ями, скидати туди листя, а зверху висаджувати квіти. Мешканці кажуть, першу компостну яму у дворі багатоповерхівки зробили 5 років тому, коли комунальники заборонили викидати опале листя у сміттєві контейнери. Тепер же і квітам добре, і мешканцям, які заощаджують на вивозі сміття. Не 7-разовий у нас вивіз сміття, а тільки 3-разовий вивіз сміття на тиждень. Получили ми ще економію. Якщо зараз особи береться вивіз сміття, коштує 25-62 гривні, то у нас ми отримуємо 8 гривень 60 копійок з особи. Наразі в Україні систему поводження з відходами хочуть привести до європейських стандартів. Зараз у Верховній Раді розглядають відповідний законопроєкт. А у Дніпрі вже навіть розробили макети пунктів прийому сміття. В этом году ми собираемся установить 6 перших муниципальних пунктів прийому вторсырья. По 2 в 3 районах міста. От тут, в Чечеловському районі, 2. 2 будуть в індустріальному, 2 в Самарському. Пункти збору вторсировини з'являться у Дніпрі в жовтні. Їх облаштують, навіть якщо Верховна Рада не ухвалить зміни до екологічного законодавства, відзначають в департаменті екологічної політики міськради. Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
Чутно навкруги сьогодні по обіді по всій Дніпропетровщині лунали сирени. Зазвичай їх вмикають при надзвичайній ситуації. Наразі їх просто перевіряли, заодно інформували мешканців, як діяти у такому випадку. Де натискають на кнопку, аби лунали сирени, дізнавалася наша Кристина Малікова. У Дніпрі звуки сирени народжуються ось у цьому ситуаційному центрі. Яна Андреєва на роботі перший день і вже микає гучномовці міста. До моїх обов'язків входять включення сирени та контроль за протіканням цього процесу. Мить і сирена лунає містом. Сьогодні сирени не сповіщали про лихо. Це планова перевірка гучномовців, яка проводиться 4 рази на рік. Головна мета – нагадати мешканцям, як треба діяти, коли лунають такі звуки. Во время проверки рассказываем о порядке реагирования на звук сирены. Что необходимо остановиться, прослушать внимательно информацию. В информации предоставляется, что случилось, где случилось, как реагировать на чрезвичайне происшествие, тобто порядок реагування на чрезвичайне происшествие. Сигнал до 5 хвилин. Потім по телевізору, радіо та на екранах у громадських місцях йде інформація про звуки сирени. Якщо сигнал застав у вас у транспорті, в магазині, театрі, ринку, уважно послухати повідомлення і дійте відповідно до потрібних інструкцій. Ми поцікавилися, у дніпрян чи знають вони, як діяти у такому випадку. Якщо є підтвердження про те, що це у чому, то просто зберігає спокійствие. Якщо ж це екстрена ситуація, то слід за сиреною слідує указання, що потрібно робити. Сигнал гражданської оборони означає, що потрібно включити средства масової інформації і бути готовим к евакуації. Я проаналізую ситуацію і прийму рішення одразу ж на місці. І якщо я зможу допомогти, я допоможу. Якщо ви почули сигнал сирени, сповістіть сусідів та літніх людей. Головне – не лякайтеся, тверезо міркуйте та сприймайте інформацію. У нас вже збудовані нові системи оповіщення. Це в Слобожанській громаді нова система, вона інтегрована в обласну систему. В Новоолександрівській громаді збудована система. Ці системи можна використовувати сучасні для других повідомлень населення своєї громади. У Дніпрі сучасних систем оповіщення майже 40, а загалом у місті майже 200 гучномовців. Кристина Малікова, Євген Коденцов, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». У Кривому Розі затримали групу осіб, які займалися вимаганням коштів. До угруповання входили поліцейські та депутат райради. Наразі організатори та учасники затримані. Вони заробляли на вибиванні неіснуючих боргів із мешканців регіону. Останній раз вимагали у громадянина 160 тисяч доларів. Під час зустрічі з потерпілим зловмисники неодноразово погрожували розправою та знищенням його майна. Правопорушників затримали під час передачі першого траншу коштів. За злочин – відповідальність до 7 років тюрми. За результатами слідчо-оперативних заходів поліцейські задокументували діяльність злочинного угрупування, які займалися вибиванням коштів з мешканців області. В ході слідства було встановлено, що дану діяльність організував 44-річний мешканець Кривого Рогу, залучив до протиправної діяльності осіб, які вже мали проблеми з законом. Треба зазначити, що організатор вже знаходився в полі зору оперативників, так як на його адресу надходили численні скарги щодо вимагання коштів з як мешканців Кривого Рогу, так і мешканців області. Граната вибухнула прямо в руках. 25-річний чоловік загинув через недбале поводження з гранатою F1. Вибух стався у Жовтих Водах. Місцевий мешканець отримав поранення ніг та живота. Постраждалого доправили до реанімаційного відділення міської лікарні. Однак від отриманих травм він помер. Більше ніхто не постраждав. За даним фактом, слідчі Жовтоводського відділку поліції відкрили кримінальне провадження. Поліція встановлює всі обставини трагедії та походження боєприпасу.
Козацьким шляхом більш ніж 25 яхт вирушать із Дніпра у День Конституції 28 червня в регату «Козацький шлях». Маршрут учасників через Запоріжжя, Нікополь, Очаків, фініш в Одесі. Разом із яхтсменами в подорож вирушать лауреати фестивалю пісні «Народжені в АТО». У місцях зупинок будуть пісні «Під зорями», а в Одесі – великий концерт. Організатори обіцяють захоплюючу подорож. Будуть музика, козацька каша та вітання моряків. Уже традиционно в этом году у нас стартует парусная регата «Казацкий шлях». В этом году она юбилейная, это пятая уже по счету. Более 25 яхт из Днепра, Гречни, Плавни, Кременчуг, Запорожье к нам потом присоединится, Энергодар. Эти яхты стартуют 28 числа. В день Конституції ми підтримуємо регату, тому що ця регата йде таким, ну, козацьким шляхом. І якщо не пісні «Народжені в АТО», якщо не наша історія нашої війни буде йти з ними, то хто? Тому саме от у цьому разі ми сумісно, це наш спільний проект, і це, мабуть, така відмінна, да, тобто про попередні такі регати. Сучасні зелені зони, ідеї з цифрової освіти, медичне обладнання та спортивні майданчики. Понад сотню проєктів подали кам'янчани на конкурс бюджету участі. До нього вже третій рік поспіль. Може долучитися кожен бажаючий. Головна ідея – зробити місто кращим. Проєкт обирають самі мешканці. Цьогоріч через карантин голосування проходило онлайн. Наразі підбивають підсумки. Які задумки прагнуть втілити в життя жителі Кам'янського, знає наша Вікторія Вахрушина. Кам'янчанин Артур у бюджеті участі пробує свої сили вже вдруге. Торік, каже, не поталанило. Цьогоріч сподівається упіймати вдачу за хвіст. На конкурс подав проєкт «Посади кисень». У п'ятому мікрорайоні міста планує посадити дерева. У нас проєкт посадки тисячі деревів. Павловня – це китайське дерево, його ще називають Адамове дерево. Воно найбільше ростуще. Дуже велике кількість видають кислорода в год на одне дерево до 6 кілограм. Також тут буде дуже красива тінь, ну, ми сподіваємося, дуже приємний аромат. На зелену ідею чоловіка надихнув сусід. Сподівається, від дерев буде не тільки більше кисню, а й більше тіні. Ми посадили 8 корішків. Ну, ради експерименту, 3 дні назад. І я хочу просто показати до сентября місяця, ну, наскільки вони виростуть, який рост швидко йде. Це всього лише корішок. Коли ми будемо саджати вже повноцінні дерев'я, це будуть одногодичні дерев'я. А от пані Олена торік у бюджеті участі перемогла. Тепер у дворі, де вона мешкає, сучасний дитячий майданчик. Вирішила спробувати вдачу цього року. Ідея творча – зробити ось із цієї занехаяної арки витвір мистецтва. Уже й назву йому придумала. Світ рухається любов'ю. Це буде замечательна картина, яка має ціль обратитися к людям, щоб вони вспомнили, що є такі замечательні чувства, що є таке замечательне чувство, як любов, що є таке замечательне чувство, як доброта. В цій арці ми плануємо зобразити красиві картини відомої англійської художниці. Вони будуть зображені на 3 стінах з плавним переходом. Це буде 3D-зображення, дуже красиве. І найголовніше, що його хочуть підсвітити. Графіті, паркові зони, ідеї з цифрової освіти, медичне обладнання. Цьогоріч за перемогу в бюджеті участі Кам'янського змагається понад сотня соціальних проєктів. Призовий фонд – майже 4 мільйони гривень, які виділили з міського бюджету. Переможців обиратимуть у 4 номінаціях. У нас вже є поділ на 4 категорії. Перша – це екологія, ІТ та культура. Друга категорія – інфраструктурні проєкти. Третя категорія – соціальні та спортивні проєкти. І четверта категорія – ми не стали виключати комунальні заклади, ми просто їх вивели в іншу категорію. Визначення кращих проєктів – справа рук самих мешканців. У цьому особливість конкурсу. Причому кожен має нагоду проголосувати за кілька вподобаних ініціатив. Голоси за найкращий проєкт 2020 приймали до 21 червня. Переможець отримає якісь свої бонуси, проте це жодним чином не матеріальні бонуси. Громада отримує активного мешканця, отримує його реалізовану ініціативу, і вони отримують саме продукт проєкту. Після цього в нас відбувається процедура нагородження переможців. Наразі спеціальна комісія підбиває підсумки. Оголосити переможців планують до кінця червня.
Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Крок до завершення реформи децентралізації. Уряд затвердив остаточний перелік територій громад Дніпропетровщини. У списку 86 ОТГ. Це один із найбільших показників в Україні, повідомили в Департаменті економічного розвитку облдержадміністрації. У перспективі територія Дніпропетровщини буде на 100% покрита ОТГ. На сьогодні в Україні понад 1000 громад. Щоб вони могли успішно функціонувати, впроваджують наступний етап реформи – субрегіональний. Планують укрупнити 490 районів, створивши натомість 129. З 22 районів нашої області утворять 6. Жнива стартують вже незабаром. У господарствах регіону почнуть збирати озимий ячмінь. Цьогоріч примхи погоди, кажуть аграрії, позначилися на кількості та якості деяких культур, утім, здебільшого ранніх зернових. У якому стані зараз посіви та якого врожаю чекати? Далі в сюжеті. На полі в 145 гектарів колоситься пшениця. Кожен колос, за словами аграрія Василя Васильовича, зараз вагою майже 1 грам. Наливається колос швидко, бо з початку червня землю рясно поливають дощі. Якщо так триватиме і надалі, з гектара поля зможуть зібрати не менше 4 тонн врожаю. А це, кажуть фахівці, відсотків на 25 нижче, ніж планували. Весна була м'яка, що не дуже добре для озимої пшениці. Плюс весняна посуха негативно сказалася, але кінець весни, початок літа, підтягли трохи пшеницю і здається, що вона набере трошки. Чому на полі, де пшениця з міцним стеблом та налитим зерном, врожай очікують менший, ніж торік, Василь Васильович демонструє наочно. Це була одна зернина, вона дала 5 паростків і повинно було бути 5 колосків. В зв'язку з засухою 3 відмерло, 2 залишилося. І вони неповноцінні по розміру. Експерти розповідають, пшениця та ячмінь перезимували добре, але посушлива весна зробила свою справу. Найбільше, кажуть, постраждав південь області – Нікопольський, Криворізький та Широківський райони. В інших місцях регіону, запевняють, врожай буде непоганий. В цілому, якщо порівнять з минулим роком, ми отримаємо приблизно ту ж саму ситуацію по урожайності, з моєї точки зору. Але ціни зараз трохи вище. Якщо в минулому році пшениця стартувала з 5 тисяч гривень форварди, зараз вже деякі трейдери пропонують до 6 тисяч гривень. Тобто, плюс 15-20% к стоїмості аграрії получено. Дніпропетровщина вважається найбільш аграрною в Україні. Маємо майже 2 мільйони гектарів посівних територій. Вирощують здебільшого соняшник, пшеницю та кукурудзу. Їм червневі опади тільки на користь. Кукурудза в доброму стані, вона не хворіє. Добре розвинена коренева система. Ну і саме рослина, видно, що вона здоровий вид має. Не пасе задніх цього року і соняшник. Аграрії також чекають на добрий врожай. З насіння виготовляють олію, частину її експортують до країн Євросоюзу. У 2019-му в Україні її виробили понад 6 мільйонів тонн. Цього року очікують не менше. Ми займаємо у світі перше місце по експорту олії соняшникової. Тобто в цьому році теж такі сприятливі прогнози. Соняшника посіяно десь близько 6 мільйонів гектарів. В принципі, десь, я думаю, 14-15 мільйонів тонн насіння ми зберемо. На полях нашої області, кажуть, висаджують здебільшого культури українських селекціонерів. Наші сорти пшениці, кукурудзи та соняшника найбільш витривалі і до перепадів температури, і до шкідників. Саме вітчизняна селекція, вона адаптована до наших умов. І, в принципі, іноземні компанії, вони сюди впроваджують свої сорти, але вони, на жаль, не витримують ще поки що цього негативного впливу зимівлі. І часто ми бачимо чи загибель, чи зріжені посіви, і таке інше. А от ріпак цього року у нашій області весну пережив не скрізь. 10% сходів пересівалися. Цьогоріч розраховують зібрати врожай менший за минулорічний на 20%. Увесь вирощений ріпак Україна експортує. У Європі з нього виробляють біодизель. Більш точні прогнози щодо врожаю ріпаку, соняшника та кукурудзи, кажуть аграрії, можна буде робити наприкінці липня. Зараз більш зрозуміла ситуація з озимою пшеницею та ячменем. Останні планують збирати вже за тиждень. Юлія Демченко, Євген Ковденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Нехай усе, що ви робите, буде результативним. Залишайтеся з «Відкритим» і нехай щастить!